Доброго дня, любі другокласники! Тема нашого уроку – дзвінки та глухі приголосні звуки. Ми будемо продовжувати з вами поглиблювати знання про приголосні звуки, виробляти вміння розрізняти дзвінки та глухі приголосні звуки, розвивати фонематичний слух, увагу, пам'ять. Девіз нашого уроку буде такий. Звуки і букви навчись розрізняти, глибоко будеш фонетику знати. Любі друзі, пригадайте, будь ласка, а що вивчає фонетика? Так, фонетика – це наука про звуки і букви. А як ми розрізняємо звуки і букви? Пригадайте, будь ласка. Коли ми ротик розкриваємо, тоді ми звуки вимовляємо. Коли олівчик беремо, тоді ми букви пишемо. Відкрийте, будь ласка, свої зошити. Зараз у нас буде каліграфічна хвилинка. Будь ласка, запишіть вираз. Мова – коштовний скарб народу. Поміркуйте, будь ласка, чому саме цей вислів ми написали. А зараз давайте ми пригадаємо, що ми знаємо уже про звуки. Так, звуки ми чуємо і вимовляємо. Звуки бувають мовні і немовні. Звуки мовні поділяються на голосні та приголосні. Голосні, в свою чергу, на наголошені та ненаголошені. Приголосні – на дзвінки та глухі. Дзвінки приголосні – утворюється за допомогою голосу і шуму, а глухі – тільки за допомогою шуму. Запам'ятайте, будь ласка. Ми вивчили, що звуки бувають голосні та приголосні. Хочу вам розказати казку, яка трапилась в казковому королівстві Фон. Одного разу фея фонетика помітила у своїх братів приголосних звуків деякі відмінності у характері. Окремі з них мали дзвінкий голос, і фея стала називати їх дзвінкими приголосними. Дзвінкоголосими стали звуки б, л, л, м, н, ні, й, р, рі, б, г, г, д, ді, з, зі, ж, дж, дз, ці. Урешті такого голосу не було. Вони лише шуміли, шипіли та свистіли. Це такі звуки. Багато звуків захотіло об'єднатися в пари. Дзвінки глухі. Довго думали, як це зробити. На допомогу прийшла добра фея. Дзвінки приголосні. Вимовте своє ім'я без голосу, пошепки. А ви, глухі, прислухайтесь і пізнайте, кого з вас викликають до пари, запропонувала фея. Звуки так і зробили. Перший вимовив своє ім'я дзвінкий приголосний б. І всі почули його глуху пару п. А що було далі, здогадайтесь самі.
Отже, давайте з вами подивимося, у які пари об'єдналися наші звуки. І прочитаємо. Б, п, г, х, г, к, д, т, з, ж, ш, дж, ч, з, ц. Але деякі звуки залишились без пари. Дзвінки. Б, л, м, н, р, й. А також один глухий. Ми з вами гарно попрацювали, а тепер давайте ви трошечки відпочинете. Руки вгору підіймаємо, наче крильцями махаємо. Крильця трохи притомились, всі на воду опустились. І швиденько поплили, накупались, політали, знов за парти посідали. Слідуча права буде така. Замініть за зразком дзвінки приголосні звуки. Зразок. Злива, слива. Поставте, будь ласка, на паузу і замініть дзвінки приголосні звуки на глухі. Отже, давайте перевіримо, що у нас з вами вийшло. Жабка – шапка. Жити – шити. Балка – палка. Бити – пити. Дітоньки – тітоньки. Пограємо всю гру. Звуки заплутались. Прочитайте, будь ласка, два речення. Пташок узимку нам шаль. Бабуся накинула на плечі жаль. Де у нас заплуталися з вами звуки? А тепер давайте прочитаємо правильно. Пташок узимку нам жаль. Бабуся накинула на плечі шаль. Будь ласка, запишіть собі правильні речення в зошит. Закінчи слово. Виріс в лісі білий гриб. А Петро хворів на грип. У собаки гострий зуб. На обід нас буде суп. На ставку багато жаб. В кошеняти скільки лап? Отже, давайте зараз доповнимо речення. Ми ділимо звуки на групи. Поміркуйте і дайте відповідь, на які групи ми ділимо звуки. Дзвінки приголосні утворюються за допомогою. Поміркуйте. Глухі приголосні утворюються за допомогою. Все вірно. Ви гарно попрацювали. Я вам дякую за сьогоднішній урок. До побачення.